Я вітаю усіх, хто зараз з нами. Моє ім'я Любов Базів, і сьогодні у нас в гостях народний артист України Назар Задніпровський. Доброго дня. Я вас вітаю, дуже рада вас бачити. Аналогічно. Тим більше, що дуже скоро ми побачимо вас ще й на великому екрані, нарешті... Нарешті «Скажене весілля 2». Так, так. Це моя гордість. Піде повною силою. Взагалі, те, що відбулося під після «Скаженого весілля 1», після першої частини, як ви це оцінюєте? Другий сезон вже повна любов, довіра. Ми вже притерлися і з режисером, автори ще більше під мене писали. Сюжет набагато цікавіший, динамічний, як на мене, більш український. Немає расової більше таких якихось питань. Комусь щось не подобалося, щось, знаєте, в першому сезоні. Я читав коменти. Не всі в захваті були від сюжету, що так, що все-таки українець виходить, віддає свою дочку за темношкіру. Є люди, які абсолютно толерантні до цього, а є люди, які не сприймають цього. Розумієте, тут уже у нас абсолютно інтригу не буду розкривати, хто зять. То інтрига. Так. А для мене, знаєте, от ви в цій ролі для мене подорослішали, тому що весь час я вас сприймала, ну, хлопець красень, молодий. І тут я дивлюсь, кажу, як він грає тата? Як таке може бути? Тобто відбулося ще й ваше таке дорослішання, так? Ну, в минулому році мені було 43, в цьому мені вже 44, тобто я вже, як кажуть, сповна схожий на батька, плюс сивини в мене багато. Я в свого батю пішов, теж рано посивів, так що на батьків вже я переключився, і плюс масово. От. Ну це безболісно було переключення таке, не хотілося все одно грати таких якихось? Спасибі, що дають грати головну роль. І, як кажуть, Назар, закрий рот, дякую Богу. Дякую режисеру, продюсерам, сценаристам, що дають таку роль блискучу. Треба зіграти батька? Зіграю батька. Ну, кіно все бачить. Ну, куди я ще піду? Я з багатьох вистав вже в театрі пішов. Хлопчики, я вже відіграв «Шукай дешевій сім'ї», що в «Дами гусари» молодого ротмістра я вже не зіграю. Я не зіграю вже такого, розумієте? Я вже і погладшав, і постарішав, відверто кажучи, все театр. Теж певні ролі люблять молодість. Я вже перехожу плавно в вік дядьків. Тут, коли призначали мене на цю роль, я кажу, а чого ви не хочете там більше? Ні, ми хочемо, щоб ось такого віку був саме тут. Ми хочемо молодше. От нам потрібен 40 років батько, нам потрібна дочка 20 років. От ми хочемо це. Тобто от задача була така у продюсерів, от таке бажання у них було. Вони не хотіли більш старшого батька. Все, тому, я кажу, низько кланяюсь, спасибі, і Боженька допоміг мені отримати цю роль, і я дуже вдячний. Коли відбувся ваш перехід і розуміння, що ви, я не знаю, я знаю, що ви не вважаєте себе парадистом. Як правильно це назвати? Актором комічного жанру? Актор, чи... який інколи попадає, інколи щось я можу спародіювати. Я не професійний парадист. І як мені казали і в Москві, там і режисери, і Цикало той же казав, ну ти же не парадист, Назар, но ти актер. Ти актер, ти настільки чувствуєш, ти настільки точно це прийшов, що в результаті мене кликали в Москву, і багато таких образів, які там не могли їхні московські актори робити, робив я. І погримався, потім, коли я сюди приїжджав, наші казали, та, смотри, там порой херня, там тільки от этот хороший був. Я кажу, дякую за коментарі. Що таке? Я кажу, це я. Назар. Тобто, ну, все-таки... Абсолютно не впізнавали вас так, навіть так, в так, цих так. Ролях? Не впізнавали і казали, от этот хорошо работал, а остальні, я кажу, спасибо, це я. Ух, і наші автори так, ух ти, ух ти, ух ти. А бувало, що ви не змогли когось зіграти? Власне, ну от в цій програмі ви знаєте, в цьому проєкті такого не буває. Для цього є репетиції, і якщо я когось не міг грати на репетиційному періоді, просто замінювали. Замінювали там. Тут дуже відповідально, я взагалі згадую цю велику різницю з величезною вдячністю. Це така 4 роки життя в мене забрало. У мене син виріс, я вже в багатьох інтерв'ю казав. Я як пішов на велику різницю, сину було майже 2 роки. Прийшов, а йому вже я його за руку взяв і в школу відвів. Тобто 4 роки так, пух, 4 роки життя. Просто концерти, фестивалі, Москва, Київ, Одеса і репетиції постійні, все це надзвичайно. Да, я денежку заробив, да, я трошечки, я кажу, славу заробив в своїх певних колах, тому що все одно, ну не моє обличчя.
пародія. Чим вигідніше знятися в повному метрі, от як скаже, на весілля, ні бороди, ні вус, я вдячний тепер режисеру, тому що я просив Влада, а можна вусика мені? Вони мене зістарять. Я у всіх інших проєктах, от якщо ви подивитеся, що «Останній москаль», що «Будиночок на щастя» на новому каналі, з вусами, і воно зразу мені дає віку, і я з вусами себе впевненим батьком почув, а тут кажу, ні, нам потрібен молодий батько. Без вусів. Нічого. От то, що продюсери захотіли, нам потрібен молодий, красивий батько. От років 40 і все, і не більше. Я навіть, виходить, я в 43, ну, 42 з половиною, я грав 40-річному, їм потрібен був 40-річний батько, такий от молодий, українська така сім'я, от, і такі середнього віку, такі от, тобто це була задача. І, ну, задача, мабуть, під, ну, така задача під мене це написала. Задача, з якою ви, напевно, впоралися дуже класно. А, я, вибачте, до вашого питання повертаюся про... Звичайно, я не професійний пародіст, є люди, які професійно цим займаються. Просто так співпало, що я вмію і підробляти голоси гарно, і плюс, які гримери кажуть, у мене величезний плюс. У мене обличчя унікально трансфертабельне. Ну, якщо у когось не дуже величезний лоб, а то мені довелося тут і вибривати, і лисіни мені клали. З мене Кобзона робили. Уявляєте, з мене, от моє обличчя, з мене робили Кобзон, Кіркоров, Стас Михайлов, Михайло Поплавський, щоб ви розуміли, з мене різних... Поплавського відразу уявила, Кіркорова якось не дуже. Ну от подивитись, забивайте велику різницю. Пошукаю, подивлюся. Пошукайте, це все, як кажуть, у мене дуже багато персонажів. У них є скрипка, Олег Скрипка. А жіночі персонажі з вас робили чи ні? Новодворською. Новодворською, так, да, я пам'ятаю, з мене робили, можна. Коли ми... пародія була на Віагру. Віагру — це «Не звони мені, а!» Я пам'ятаю, я таку новодворську, очки одівав, таку парик мені, вот так от розговаривав, да. А ви не боїтеся образити когось, от коли ви робите пародію, ну я не знаю на кого, на того ж Поплавського. А от раптом образиться людина. Ви ж всі ви в знаєте, одному цеху працюєте, ніби. Так, я на Михайла Михайловича робив пародію ще при Кучмі, я кажу, при президенті, все коли... Або ж президенти ті ж самі. Так, да, я робив і Кучму при Кучмі, я кажу, це було, да, потіли, попка потіла, я кажу, чи спинка, струють капоту текла, ну, я кажу, робилися 70 років Донбасу, я пам'ятаю цей концерт, коли сидить він, сидить Янукович, якого треба було, щоб призначити прем'єр-міністром, 2003 рік. От таке. А це, значить, був чи другий, чи перед тим, коротше, 70 років Донбасу, я пам'ятаю цей концерт, і ми ж паримо пародію, як куч. Читаю. Париж сьогодні радіо, все країна. Що це? Дивлюсь, Кучма так. Ну, так попка попотіла, потіпа, і такий Медведчук поруч сидить, і покаже, все нормально, все. А, ну, хорошо. Ми виступили, Кучма встає і виходить з залу, всі такі, донецькі, всі такі. А каже, він просто опаздував на самоліт. Він вирішив нас подивитися, і кажуть, на літак в аеропорт. Всі сказали, ну, ви, блін, ну, далі, президент аж вийшов. Ну, там взагалі на Донбасі такі люди всі такі стрьомні. А що ви мали в виду? Когда говорили, что Донецкий край самый лучший. Ну как? Ну потому что 70 лет Донбассу. И было 70 лет Днепропетровщины, у нас был Днепропетровщин лучший край. А, понятно. Ой, багато, багато що було. Господи, якщо згадати, ой. Ну а зараз ви ж в подібних проєктах, у нас і немає подібних проєктів, де б ви могли розгулятися, так? Ну, ми хочемо щось відродити. Ті ж самі ребята, які от велику різницю робили білоруські мої продюсери, дорогі Вітя і Сережа, Трощенко, Медведський. Вони зараз, це IQ Production, вони хочуть щось зараз, домовляються з новим каналом, вони ризикують зараз, от на Новий рік вийде програма. Така з претензією на велику різницю, ну, звичайно, свій формат, ведучі нового каналу і трошки інший формат вони змінили. Побачимо, що буде. Тому що одне діло зняти велику новорічну програму, а друге діло потім, коли це зробити якусь півгодину лаконічну таку, знаєте, без великих підводок, без цього. Я хочу просто, щоб глядачі побачили, я сам хочу побачити, що з цього вийшло. Зараз я робив там, одна пародія у мене була Павла Зіброва. Я зібрав, я багато на зібрав Павла Миколаївича робив, з чорними вусами, з перукою, я багато на нього робив пародію. Марина! Ой, ну, кажуть, що смішно вийшло, побачимо. А йому подобається? Йому, так, да, він сміявся. Він на велику різницю приходив, на нього декілька разів великі різниці. Він каже, Назар робив, я, тоді буде смішно, тоді я довіряю. Гришка я робив, у мене така теж, багато у мене так. Ну, Пономарьова, да, такі... Олександр Пономарьов, да. Це такі у мене... І з того, що вдало. Да. Я ніколи, ніколи.
ви також граєте батька такого цікавого з вусами в серіалі «Будиночок на щастя», правильно? Так, так. Там у вас є така дружина, яку грає Віталіна Біблів. Так, так. І ви вже з нею неодноразово так разом працюєте. А знаєте, чому я говорю неодноразово? Тому що ви ж займаєтесь ще й озвучуванням. Так, і мій улюблений мультик «Думками на виворіт», де вона озвучувала печальку, ви озвучували... Слоненятко, це якесь там озвучування? Така... Ні, це «Думками на виворіт», там такі персонажі були. Так. А кого я озвучував? А, ні, ні. От «Думки на виворіт», я пам'ятаю, що я озвучував там в «Думках на виворіт», але я якийсь, по-моєму, був... Бінго-бон. Бінго-бон, слоник якийсь, чи слоник, чи слоник, чи бігемотик, якийсь такий слоник, так? Ну, така якась тваринка, так. Так. Який в кінці, по-моєму, він гинув. Там щось таке трогательне, бо він допомагав дівчинці, кажуть, щоб вона вирнула зі свого смутку, по-моєму, кудись, а сам, по-моєму, гинув. І дуже трогательно, я пам'ятаю, цей момент такий був у мене, да, гарно. Ну це у вас великий шматок роботи, я так зрозуміла. Зараз біжу після запису з вами і біжу. Ну це щось таке, це специфічна така робота, це дуже цікаво, тому що ми ж багатьох акторів, персонажів, ми їх сприймаємо, власне, через ваші голоси, тих, хто за кадром, і ми навіть не віддаємо собі, ну не розуміємо, хто це. Я вважаю, що для українських акторів це, я сприймаю свою роботу, тому що це не акторські великі гонорари, це місія. Для когось це хобі, для когось це просто віддушина, тому що це для мене все це разом. Я з радістю займаюся озвучкою, але найбільше для мене, от, якщо я вважаю, що місія – це дубляж мультиків українською мовою для наших дорогих дітей. І щоб дуже багато батьків увімкнули україномовний переклад мультфільму. І мені дуже приємно, що багато батьків до мене підходять і кажуть, набагато краще, ніж російський варіант. Ваш персонаж набагато краще, ніж російський. І мої діти люблять саме у вашому виконанні, там, Пумбу, або ще деяких персонажів, які я там постійно озвучу, або які, якщо от мультики, мені кажуть, ну, це, або якщо діти захоплюються, ракета, це, ну, «Рятівники галактики», от я оцього «Барсука» оцього озвучу, ракета. То, ну, я коли озвучу, пару фільмів це виходило, у мене найбільше привітань, кажуть, дякуємо за ракету, дякуємо, український переклад набагато краще, українські актори фантастичні просто. Ну, от це найбільша похвала для нас. Чому? Тому що треба молодь нашу, а в першу чергу наших дітей, щоб їх тягнуло до гарної української мови, чистої, не суржика долбаного. Розумієте, який отут уже. Отут, через що, дай лучше пускай мій ребенок чистим русским языком розмовляє. На чистому русском языке. Ну, не можна так. Не можна. Має лунати чиста українська мова, і до мене люди підходять і кажуть, яка у вас приємна мова. Я сама плохо знаю, я буду учити, я хочу розмовляти так, як ви, у вас такий красивий, такий український язик красивий. Розумієте, до мене російськомовні люди підходять і говорять про це. І тому я вважаю, що місія українського дубляжу дуже-дуже вкрай необхідна. Особливо з тим, що відбувається зараз. На фоні того, що зараз відбувається. Причити маленьких дітей, щоб вони чули. Можливо, тому, як ви говорите, так і класно виходить, що ви це робите не за гроші, да, ну, за гроші, але, можливо, не за ті, які б це коштували. Навіть не хочете озвучувати, це просто смішна ціна, це курс долара, який зупинився ще по 5,5. Ну, Віталіна, до речі, розказувала, вона каже, я найбільше люблю озвучувати. Каже, ви бачили, що ми там витворяємо, коли озвучуємо ці сцени, як ми починаємо жити, наскільки це все цікаво відбувається, а ви цього не бачите. Так що ви підтверджуєте, що це цікаво. Це дуже цікаво. Це кропітка праця, це важка праця, особливо, якщо багато тексту, багато цих от кусків, ну, як озвучка знає, хто займається озвучкою, називається кільце. Якщо багато кілець, ох, а ще якщо вони знають, то одне діло кільце, одна фраза, дві фрази, коли абзацами кільце, і це багато говорильня, то це важке. Ну, це в основному фільми. А зараз коли треба попадати. Мультик якийсь, мультфільм? Ні, зараз поїду це. «Bad Guys» — це «Погані хлопці» — продовження. А. Там Уилл Сміт і другий, оце, я там, другого актора буду цього озвучити, відомо. Це. Ну, темношкірі актори, ну, буду це. Мене часто кличуть на латіносів, на темношкірих озвучити, то у мене сиплий голос такий специфічний. От я озвучую, ну, не буду казати, яких персонажів, хто знає, то знає. Ну, є певні актори голівудські, на яких озвучити кличуть мене.
Тому що я мій голос, як кажуть, для американців закріплений вже. Вони затвердили мій голос і вже знають, що мій голос, як кажуть, не підведе. Угу. На певні ролі. Цікава така робота ще, да, що так. Справді великий пласт. Давайте далі ще про театр. Якщо ви говорите, що в кіно це перша ваша велика роль, так, так. До якої ви в повному, в широкому, в широкому, широкому... Да. Повнометражному кіно, так. Широкий метр. Да. В повнометражному в широкому метрі. Тому що в мене були головні ролі, і, але в серіалах. У мене були головні серіали, серіали, головні ролі були. Це і «Батьки» в основному вже грав, це і «Ета любов», і «Больші чувства», там оці, знаєте, ну, в основному для Москви робилися. Ви ж грали робилися. І в «Слузі народу», і в останньому... «Слуга народу» — це не головна роль, там у мене така. Ну, престижно було, розумієте? Я, мене кажуть, ви за Зеленського ж, наверное, ви ж знімали «Слуги народу», я кажу, я... В «Слузі народу» за честь мав зніматися, туди найкращих акторів запрошували, я там знімався абсолютно не як в передвиборній програмі. Я не знав тоді, що він на президента піде. Ми коли з ним знімалися, я ж розказував, це вже випадок в машині, коли ми ото сиділи, це коли сажать, відомий цей сюжет, коли там вирубаний ліс, і він мене привозить туди, кажуть, мене сажать будуть, на, сажать дерев'я. Поки сажать, тільки сажать. В результаті щось. Нікого не посадили, ліси далі вирубуються. Ну, то таке, Володимир Олександрович, подумайте, думайте. От, як з цим боротися, тому що лісам капець. От, а це, і я тоді в машині, я ж кажу, ми їздили з ним довго, я задав тоді йому питання, ви дійсно хочете бути президентом? Ви дійсно підете на президента? Він паузу таку витримав, так дуже щиро сказав, страшно, очень велика відповідальність. Я кажу, спасибо за чесну відповідь. Далі ми з ним розмовляли. Отаке от. І я тоді для себе ну, на 99% зробив, що він просто лякає при пороха, що він не піде. Що от просто він як такий лакмусовий папірець, типу, будь на стрьомі, що я завжди, я рядом буде критика і виправляйся. І так і треба було, це правильно, опозиція повинна завжди бути сильною, як кажуть, підправляти. Ну, щось потім пішло не так. Щось уже потім, як сніжний ком, він пішов абсолютно не підготовлений, абсолютно без команди. Йому абсолютно треба було 100% спочатку йти в парламент. Моя думка, 4 роки обкататися в парламенті великою фракцією, а потім вже набудучи, як кажуть, досвіду. Тому що популярність у нього величезна. Популярність, любов, да, але є поняття професіоналізм, є поняття досвід. От я думаю, що, може, і сам не думав, що виграє, я кажу, може, думав пройти в парламент, хорошу фракцію, за 4 роки там обкататися, дійсно, це було б дуже грамотно, і потім йти на президентство. А получилося отак от, і ви бачите, можна з цим сперечатися, не сперечатися, але все одно кадри вирішують все. Він один такий красивий, нічого не вирішить, потрібна команда. А команди, на жаль, професіоналів немає. І, на жаль, там однодумців немає, по-моєму. Кожен своє щось робить. Ну, я не за нього голосував, тому мені кажуть, мені легше критикувати. Ну, таке. А ви взагалі для себе якось розглядали можливість колись піти в політику? Ні, ні. Я, мені кажуть, ну, міністр культури. Я вважаю, що міністр культури повинен бути чинуша, який повинен скрупульозно кожну букву вигризати, ходити до, в кабінет міністра, задалбувати прем'єр-міністра, вибивати гроші на культуру. Але я вважаю, що у нього повинен бути по театру радник, грамотний актор. У нього по музеям повинен бути директор музею грамотний. У нього повинен по клубам, ну, розумієте, команда, про що я кажу, команда. По кіно у нього повинен фахівець, радник. Дуже важливі радники, професіонали. Це дуже важливо. Вони повинні отримувати за це гроші. Не тільки пошану. О, я радник, корочка, в метро безплатно проїду. Розумієте? Вони повинні хороші бабки отримувати, називається. Ну, вони повинні внести відповідальність, тому що міністр культури, ну, от він приходить з галузі театру, він знає театр. Решта він не знає. Він приходить директор музею. Він знає музей, він вирішує свої проблеми, решта він не вирішує. І для цього я вважаю, що повинен бути чиновник. Чиновник, чи ще раз, чиновник такий, не обов'язково красивий, не фотогенічний, він може бути занудний, все. Його задача грамотно розподіляти гроші туди. Я ж кажу ще раз, доставати постійно кабінет міністра, прем'єр-міністра, гроші на культуру витягувати. І він повинен, кажуть, і телебачення, і все треба контролювати. Я думаю, повинні люди, які розбираються в цьому. Тому потрібні хороші радники. Я був би міністром культури, я б набрав би таких радників. Максимум, що я бачу від себе, колись, можливо, хочу бути... Не будемо, як кажуть, говорити. Ну, можливо, колись радником міністра культури по театру. Розумієте, по театру. По театральним проблемам це таке. Ну, це коли можна стати там художнім керівником, ну, нехай так директором театру колись, там років через 20.
Нехай так і буде, ми тільки побажаємо, щоб так і склалося, як ви хочете. Побачимо, що на той час. Таки... Будуть краще. Головне, і ще раз кажу, кадри вирішують все. Якщо я бачу, що є хтось краще, кандидатура краще, я відійду в сторону. Тому що повинен вигравати театр. Кіно повинно вигравати кіно. Розумієте, як можуть два блискучих актора прийти, два народних артиста на кастинг в кіно. Але хтось із них краще режисеру підходить, ви розумієте? Ти можеш, я можу з режисером бухати багато років все, але якщо прийшов інший актор, і він кращий, то ну визнай це, відійди в сторону. І режисер повинен це визнавати. Не тільки, Вася, ми з тобою водку хорошо п'ємо, але він лучше. Розумієте? І тоді кіно від цього виграє. На жаль, у нас, не так, у нас говорять про те, що боротьба з кумовством у нас закінчилася, але у нас почалася... дружба. У нас тепер, я кажу, друзі і там, не знаю, хто там. Ви актор в четвертому поколінні. Так. Тобто у вас не було іншого вибору, як стати актором, мені так здається. Ну, ваша професія була вже визначена фактом вашого народження. Я вважаю так, що визначена, звичайно. Я прочався трошки. Це... Ну, яким багатьох, би ви хотіли в багатьох бути? Інтерв'ю казав, що мода була таке початок 90-х, я якраз школу закінчував, 91-й рік, і, вважав, думав, куди поступати. І в 92-му я закінчував. Да. І цей, і кажу баті, бабусі, кажу, хочу відкрити свій ресторанчик, кафе. Я любив готувати. От і я, мабуть, в кулінарний піду, щоб потім відкрити своє кафе, отак при театрі Франка. І у мене мрія була, реальна мрія була мати своє кафе, щоб в день годувати безкоштовно акторів. Тому що я знав, в якому стані тоді, як кажуть, ну, актори завжди бідні. Зараз трошки, як кажуть, краще в державі стан фінансовий і з театром. Тоді було просто жах. От. І як Єфремов в Москві, оце пельменне примхаті, розумієте? Там за копійки або безкоштовно годувати в день франківця, а ввечері заробляти гроші вже на багатих клієнтах, хай приходили, і вони ж оце по вечері, і в театр. Я кажу, це у мене така була мрія. Я кажу, ідея хороша, но. Ти подивись на мене, я от третє акторське покоління, ти четвертий, ти будеш повний дурак, якщо ти не підеш в театральний. А якщо ти не підеш, то я тебе загажену туди копняками. Це сказав батько. А бабуся сказала толерантно, я прийму любий твій вибір, але я буду щаслива, якщо ти підеш в театральний інститут. І вона, коли це почув від неї, все, я зрозумів, що треба йти. А як батько сказав, кулінарія – це хобі. От. І з часом вона так і, слава Богу, притерлася. Я повірив в себе тільки в театральному інституті. Мені пощастило з педагогом, професором Борисом Петровичем Ставицьким, Царство Небесне, низький уклін. Нещодавно було 115 років в театральному інституті. Ми красиво виступили, красиво привітали. Кожен свого педагога з команди згадував. Я згадав свого професора. Царство Небесне, дуже вдячний йому, і тому що ніколи не забуду, що він з мене зробив. Тому що я прийшов в театральний інститут, мене взяли за прізвище цілий рік десь, і ще півтора року я не вірив в себе. Мене півтора року було запитання, Назар, ну на що ти сюди прийшов? Ну таких, як ти, повно. Поганих акторів буде повно потім, таких, от, які в театр прийдуть, не грають нічого, да, ну прізвище у тебе є. Ну, а що далі? І потім в мене випадає так, що я Петруччо граю у Ривочок, і я класно його зробив. І я повірив в себе. І в кінці другого курсу тільки мій професор мені каже, що слава Богу, що я взяв його к собі. І коли я це почув, ну, крила виростають у людини. Знаєте, потім я отримую Хлістакова. На третьому курсі ми зіграли Хлістакова так, що там кафедра вся просто в шокі була. Пам'ятаю, Молостова була в шокі, Царство Небесне, Різнікович, шоковані всі були, настільки класно, ми, я кажу, смішно на третьому курсі показалися. І шеф щасливий наш був, і я пам'ятаю, що батько вперше тоді, що для мене дуже важливо, третій курс, якщо до того було так, синок, студент. А то я подивився, кажу, синок, вітаю. І він на мене вже, я кажу, а чим актор, як на колегу. Актор на актора подивився, це, я це відчув, це дорого коштує. Це чудово. А своїх дітей ви п'ятим поколінням бачите? О, Господи. Це вас всі запитують, так, я розумію, я... але ж цікаво. Одна й та сама відповідь, щиро кажу, серцем хочу, мрію, щоб вони були п'яте покоління акторське. Я буду дуже щасливий, вдячний Богу, якщо
хоча б або синок, або доця. Якщо вдвох, це щастя, тому що ну, рідко трапляється, не в кожній родині п'яте акторське покоління, ви розумієте? Це дуже велика рідкість. І я вважаю, що Боженька все-таки допоможе мені і направить їх, щоб вони були акторами. Але розумом я розумію, що якщо не піде щось, не складеться, не захочуть, аби хорошими людьми тоді були. На завершення, от ви сказали, ви готувати любили, хобі у вас так. Таке було. А зараз як у вас з цим хобі? Готую, ну не так серйозно, без перших блюд, тому що раніше борщі, харчо, це все, я кажу, ці солянки. Це в юності таким так, займалися? Так, 15-16, це від діда Михайла Станича, від батька мені Лесь Михайловича передалося. Там у нас ці томи совєтської енциклопедії є, і є томи ще цієї кухні. От радянська кухня, ці от томи, як готувати. Я читав це, я вичитував і інгредієнти, і що, я робив по енциклопедіям ці все, я кажу, рецептура, і у мене виходило. І я дійсно, я це під борщик, це додавав, це на смак, все, що я знаю, що в борщі головне зажарочка, як воно все це, ну, я люблю поїсти. Але зараз от із того, що я люблю поїсти, із того, що я вмію найкраще, я вже казав це в інтерв'ю, всі кличуть мене робити яєшню. Де компанія, все, там лоток, секретний. Я просто інтуїтивно відчуваю, навіть моя дружина каже, от я вроді смажу омлет, вроді смажу яйця, ну все одно так, як у тебе не виходить. От у мене так виходить, що чи це інтуїтивно, чи це на нюх, чи це на око, воно все разом. І досвід плюс. Я відчуваю інтуїтивно, що під цю м'яско, під цю ковбаску, яка приправка піде сюди, краще помідорчик. От я роблю яєчні такі, знаєте, комбіновані. От я сам, смак я дуже, у вас, вже навіть я відчуваю, як це смачно. Я дуже люблю яйця отакі, от, і люблю експериментувати з цими блюдами. Чудово. Я вам дякую за таку смачну розмову, яка у нас вийшла. Спасибо, дуже приємна. Спасибо. Будемо дивитися на великому екрані на вас, чекати так. Нові ролі в театрі, в кіно. Нехай все так складається, як вам хочеться, і глядацька любов завжди буде дай Боже. У вас від дай нас. Боже. Дякую вам. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Щастя.